Провокації бойовиків на Донбасі стають дедалі зухвалішими. Окупанти планують диверсії та намагаються знайти слабкі місця в нашій обороні, упевнені українські армійці. На позиціях у районах Світлодарської дуги та Авдіївки побував Ігор Левенюк. Перевіряють як нашу бдітельність, от, бувають вилазки роблять. Донеччина – передова в районі Світлодарської дуги. Українські солдати розповідають, ворог раз у раз намагається промацати лінію розмежування. Тож тільки почне сутеніти, наші чекають непроханих гостей. Я стояв на посту, виходить. Теплак дивився, то бачу якісь непонятні білі цятки. Ну, тепло, типу. Побачив, що така ситуація, доложили. І почали їх там трохи ганяти, щоб подивитися, що за біда. Поганяли, окажуться, то вони троє. А це вже район Авдіївки. Армійці стверджують, тут тенденція схожа. Бойовики лізуть здебільшого затемно. Двигаються по 2-3 чоловіка, тобто небольшими групами. Переміщаються теж в основному ночі. Яка мета таких вилазок з боку окупантів? Наші військові кажуть, це може бути як розвідка українських позицій, так і різні диверсії. Наприклад, мінування території. Відкриваємо вогонь, проганяємо їх. Так би так в основному війна і відбувається поки. А ще нерідко найманці шукають шпарини на лінії розмежування, аби налагодити там трафік контрабанди. Про цю проблему говорить керівництво ООС. З тимчасово непідконтрольної території до України прямують потоки підакцизних товарів, алкоголю та цигарок. Ми маємо інформацію чудову, і всі ви знаєте про те, що виготовленням контрафактних і сигарет і алкоголю займаються так звані фейкові правоохоронні органи терористичних угруповань ЛНР, ДНР, і купляти в них сигарети – це є фактично фінансовий терорист. На жаль, проблема контрабанди існує і не без допомоги деяких українських силовиків. Днями органи військової прокуратури затримали на хабарі співробітника СБУ та військовослужбовця однієї з частин. Механізм переправлення через лінію розмежування пішки. Утім, прокурор переконує, з боку військовослужбовців потурання контрабанді радше виняток. Десь якогось дурачка знайдуть, який сидить там кілька місяців в окопі, і от втягують він такі схеми. Частіше сприяють контрабандистам правоохоронці. Зустрічають, проважають, майже займаються транспортуванням і так далі. Ну, ви зрозумієте. Всі ми з вами чудово розуміємо, що концентрація спецслужб і правоохоронних органів на квадратний метр в районі проведення операції об'єднаних сил є, напевно, найбільшою в державі. І здійснити будь-який злочин без відома, особливо матеріального характеру, десь економічного характеру злочин, здійснити без відома правоохоронних органів – це неможливо. З Донецької області Ігор Левенок, Андрій Костюк, Ігор Щепет. Новини. Телеканал «Інтер».